На календарі п'ятниця, 20 вересня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Чому довіряють українці інформаційний вісник? Відкриття дитячого хабу «Простір для найменших». Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн вранці прибула до Києва. Фон дер Ляйн зазначила, що її візит пов'язаний з продовженням обстрілів енергетичної інфраструктури України перед початком опалювального сезону. Скоро почнеться опалювальний сезон, і Росія продовжує націлюватися на енергетичну інфраструктуру. Ми допоможемо Україні в її сміливих зусиллях. Я приїхала сюди, щоб обговорити підтримку Європи. Від готовності до зими, до оборони, вступу та прогресу в кредитуванні G7, написала вона. Єврокомісія надасть Україні 35 мільярдів євро кредитних коштів. Гроші надійдуть у рамках зобов'язань G7. Неперервні атаки Росії означають, що Україні потрібна постійна підтримка ЄС. Єврокомісія надасть Україні кредит у розмірі до 35 мільярдів євро в рамках зобов'язань G7. Це ще один великий внесок ЄС у відновлення України, написала Урсула фон дер Ляйн. У четвер, 19 вересня, Національний координаційний центр кібербезпеки ухвалив рішення про обмеження використання месенджера Telegram у державних органах, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. З метою мінімізації загроз було прийнято рішення щодо заборони встановлення та використання Telegram на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств операторів критичної інфраструктури. Йдеться у повідомленні. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов навів дані, які свідчать про наявність у російських спецслужб доступу до особистих листувань користувачів Telegram, включно з видаленими повідомленнями та персональними даними. Питання Telegram – це не питання свободи слова, це питання національної безпеки, підкреслив він. Представники СБУ та Генерального штабу ЗСУ зазначили, що Telegram активно використовується противником для кібератак, фішингу, поширення шкідливого ПЗ, встановлення геолокації користувачів та коригування ракетних ударів. Заборона Telegram, мова йде лише про службові комп'ютери, персональних смартфонів це не стосується, інформує Центр протидії дезінформації. Водночас в Раді зараз обговорюють регулювання всіх соцмереж, не лише Telegram. Однак мови про заборону жодної з них не йдеться. Таким чином хочуть деанонімізувати власників Telegram-каналів, щоб покласти на них відповідальність, якщо вони порушують певні кримінальні статті. Більшість українців, як і решта жителів цивілізованих країн світу, черпають дані у інформаційному просторі мережі інтернет. Так, згідно з даними дослідження медіаспоживання в нашій державі, які презентували Internews Network в Україні, у 2024 році найпопулярнішим джерелом новин залишається платформа Telegram. Наші журналісти провели опитування закарпатців та гостей краю, кому довіряють найбільше та як перевіряють інформацію. Що з цього вийшло, за мить розкаже Ірина Ковальчук. Телевізор більшість не дивиться. Усі новини черпають в телефоні чи комп'ютері завдяки мережі інтернет. Такий вердикт закарпатців та гостей краю щодо джерел інформації, яким довіряють. В основному з інтернету. Українська правда. Якщо про місто, то на сайтах міста. Або на сторінці в Фейсбуці, або в таких планах. Ну, про війну. Телевізор ми не дивимося, у нас навіть його немає. Бо ми ВПО ще з 14-го року, тому ми якось від цього відмовились, бо це, мені здається, там я не довіряю цій інформації. Ну, а так, якщо ти щось читаєш, то ти постійно це аналізуєш, чи нема там якогось прихованого змісту. Зазвичай в інтернеті або в телеграм-каналі. Частіше я просто дивлюсь інформацію з різних істочників, щоб перевірити. Та, можливо, завжди буває таке, що правда десь всередині. Я довіряю Біблії, те, що написано там. Це основне джерело. А також дивлюсь Ютуб, це основна така, якщо брати про світське щось. Да. Це така основна, звідки я досліджую все. Ну і Інстаграм. Телевізор я вірю на 50%. Інстаграм не вірю, Тік-Ток, Фейсбук взагалі не вірю. Чесно кажучи, зараз немає взагалі кому вірити. То правда. Одні говорять одне, а на самім ділі зовсім друге.
Новини бачимо, слухаємо, і але... телебачення, і всякі ці, але так, і віримо, і не віримо. Отак. Сучасний світ інформаційних технологій з різними проявами маніпуляцій, дезінформації і ПСО тощо, які активно застосовує ворог, щоденно стикаються з тим і українці. Розуміють, що інформацію треба перевіряти і аналізувати дані. Найперше шукати перше джерело та звернути увагу на його офіційність, а також постійно підвищувати свою медіаграмотність. Довіряю людям. І що стосовно війни, то це воїни, які приїжджають і розповідають про ситуацію в Україні. І не в країні, а на полі бою. Так? А що стосовно країни, то ми бачимо вже там по цінах або по якихось там змінах чи ще щось. Стосовно фейків, то це освітня сторона людини має бути, тому що якщо немає освіти належного чину, якості, то вона піддатлива до фейків. Людина має сама аналізувати те, що вона читає або розуміє. Це виховання. Ну, більш виховувати своїх дітей, розказувати те, як воно має бути, і освіту. Має бути освіта гарна. Кожен канал має слідкувати за тим, щоб там не було таких фейків, і досліджувати, і не допускати цього. А ми вже сприймаємо всю інформацію, яка є, і освіта працює. Так само думаємо своє. Читати, читаємо, дивимося, але висновки все одно свої роки. Збираю з різних джерел, якщо це конкретна людина, я дивлюсь на її профайл, хто це транслює і чи це є офіційним представником нашої держави. Це дуже важливо. Якщо ні, то я ставлю це під сумнів. Завжди треба дивитися декілька джерел, і не два, і не три, може, і більше. І якщо якась інформація, якщо ти маєш можливість десь якось її пошукати більш, ну, з перших джерел, то треба там шукати. Порада тільки одна – перевіряти, якщо є інформація, перевіряти її з різних джерел. Тобто на різні сайти заходити, особливо на ті, якщо людина вже знайома, довіряє, і перевіряти, чи це дійсно інформація об'єктивна. Платформа Telegram у 2024 році залишається на першому місці серед джерел інформації для 73% українців. Лише за останній рік популярність месенджера зросла на понад 80%. Це дані дослідження медіаспоживання в нашій державі, що презентувала очільниця Internews Network в Україні Джиліан Маккормак. Далі у рейтингу пошуку новин YouTube за рік аудиторія зросла до 19%. Проте популярність Facebook саме як джерела інформації впала з 19 до 16%. Українські виробники безпілотних технологій зможуть вперше взяти участь у тендерах, які організовує коаліція дронів в межах контактної групи з питань оборони України, так званий формат «Рамштайн». Зазначається, що серія тендерів передбачає два лоти – на виробництво вдосконалених FPV-дронів та дронів-перехоплювачів. Саме до участі у цих тендерах вперше запрошуються українські компанії. Для участі у тендері виробникам необхідно зареєструватися на сайті Міноборони Великої Британії та подати свої заявки. Пропозиції щодо FPV-дронів приймаються до 14 жовтня, а для дронів-перехоплювачів – до 11 листопада. Усі подані заявки будуть розглянуті членами коаліції дронів, після чого оберуть переможців, йдеться у повідомленні. Важливо не лише масштабувати виробництво на Заході, але й підтримати українські компанії, які здатні виробляти таку техніку. Тому ми вперше залучаємо вітчизняних виробників до участі у тендерах, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Кабінет міністрів пропонує можливість приватизації державних університетів і їхнього майна. Ці зміни закладені в законопроєкті про державний бюджет на 2025 рік, наголосив голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Він також додав, що серед членів Комітету з питань освіти ця пропозиція викликала палку дискусію. Зеленський оновив склад ставки Верховного головнокомандувача. Ввели радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина, віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулебу, міністра закордонних справ Андрія Себігу, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Германа Сметаніна. Вивели колишнього голову Міністерства зовнішніх справ Дмитра Кулебу. 32-й відкритий футбольний турнір імені Михайла Данканича провели на стадіоні «Локомотив» у Мукачеві. Футболісти з професійних училищ краю змагалися за першість на полі, демонстрували свої вміння та разом об'єднувалися для популяризації здорового способу життя. Про запеклу боротьбу та її результати розкаже Габріела Іванчов.
8 команд з професійних училищ краю зібралися на стадіоні «Локомотив» на відкритому кубку з футболу імені Михайла Данканича. Це вже 32-й турнір в пам'ять про директора Мукачівського професійного аграрного ліцею. Михайло Михайлович Данканич працював 17 років директором ПТУ номер 31, побудував цей комплекс, який ми сьогодні займаємося і працюємо. Цей турнір ми проводимо з метою популяризації футболу як виду спорту і також шанування пам'яті Михайла Михайловича. Традиційно захід розпочали з гімну та хвилини мовчання. Підтримати юних футболістів прийшли відомі випускники закладу, представники влади та партнери. Разом побажали учасникам гарної гри та гідно представити свій заклад освіти. Мукачівська міська рада всіляко допомагає розвитку спорту і в лиці управління освіти, культури, молоді та спорту. Ми сьогодні маємо можливість надати цей стадіон, підготувати його для того, щоб провести 32-й турнір імені Михайла Михайловича Данканича. Щасливі, що саме діти мають змогу грати на тренуватися на майданчиках, грати в футбол. Сам навчався там, і батько навчався, і старший син навчався. Тобто у нас ціла династія. Я завжди, коли маю змогу, завжди підтримую молодих спортсменів не тільки порадами, а й практичними якимись такими порадами для того, щоб покращити їхні майстерність, їхні результати. Без спорту ніколи не буде здорового образу життя. Я вже 32-й раз на цьому турнірі. Спочатку я був учасником, а зараз я меценат, допомагаю для проведення цього турніру. І завдячуючи Збройним силам України, і завдячуючи, як вже говорив Василь Васильович Кобаска, якщо дивлюся футбол, мене ноги отак дергаються, і так і хочеться тот м'яч направити в тот правильний угол, який попав би в ворота. Ну, на жаль, це турнір проводиться серед училищ молоді. І мені приємно знаходитися тут і дивитися за ними, як вони грають. Юні футболісти активно долучаються до спортивних заходів. До турніру готувалися сумлінно. Серед учасників – професійні спортсмени та аматори, які прагнуть відточити навички у спорті. Проте всі налаштовані на перемогу. Я люблю здравий спосіб життя, сам особисто займаюся боротьбою, також люблю долучатися до різних, як би то сказати, заходів, які стосовно спорту. Ось, наприклад, тепер я з командою прийшов, ми будемо грати в футбол. Ми до цього турніру платно готувалися, грали, наігрували. В принципі, ми тепер готові перемагати. Граю давно вже 10 років. Я долучився до цієї команди через наші збори. Ми в нас в спортзалі, в ліцейському, збирались і грали там, тренувались в футбол. Ну, ось так ми із трьох курсів набрали кращих гравців і хочемо до перемоги йти. У запеклій боротьбі на полі перші здобула команда з Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Другий щабель зайняли футболісти з вищого професійного училища міста Ужгород. Бронзу в рідний заклад освіти повезуть представники ПТУ номер 3 міста Мукачево. Призери отримали кубки, медалі та пам'ятні грамоти. На Закарпатті викрили групу наркоторговців з прибутком понад мільйон на місяць. Прибуток з торгівлі метамфетаміном складав майже 40 тисяч гривень щодня, орієнтовно 1 мільйон 200 тисяч гривень на місяць. Зловмисники займалися торгівлею наркотиків у межах Ужгородського району. Як зазначають у поліції Закарпаття, наразі затримано 8 людей віком від 24 до 41 року, серед яких 4 чоловіків та 4 жінок. 5 з членів цієї групи вже раніше судимі. За результатами слідчих дій з незаконного обігу вдалося вилучити вже розфасовані наркотики, а саме метамфетамін, канабіс та пігулки екстазі. Підозрюваних поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Їх дії в поліції кваліфікували за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. На КПП «Ужгород» Вишня-Ємецьке митники вилучили незадеклароване енергообладнання вартістю понад мільйон гривень та рушницю без дозвільних документів у жителя Закарпаття. Чоловік перевозив 2 гібридні інвентори та 23 літій-іонних акумуляторів з Чехії в Україну на прохання знайомого. За повідомленнями закарпатської митниці, під час проходження митного контролю водій обрав зелений коридор, чим підтвердив, що дотримується митного законодавства і не переміщує на територію України будь-який товар, що підлягає обов'язковому декларуванню. На підставі результатів аналізу та оцінки ризиків митники скерували автомобіль на сканування. У салоні транспортного засобу знайшли коробки із імпортним товаром, про який чоловік вирішив не заявляти ані усно, ані письмово.
У селі Крайніково Хуської громади виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку. За словами власниці, в день вона прилягла відпочити, а коли прокинулася, то побачила дим, що йшов із токарної майстерні, яку її син облаштував у помешканні. Як виявилося, вогонь охопив дві кімнати майстерні і звідти поширився на покрівлю. Господарка спробувала загасити його водою, а потім одразу ж побігла до сусідки, звідки й подзвонила за номером 101. Рятувальники з Хуста, що прибули за викликом, через 35 хвилин ліквідували загоряння на площі 100 квадратних метрів. Полум'я знищило крівлю і перекриття будинку та частину домашнього майна. Днями Виноградівська громада поповнилася яскравим дитячим простором. На базі бібліотеки відкрився хаб «Кольоровий світ дитинства». Локація створена для всебічного розвитку і спілкування малечі, а також інтеграції дітей, що постраждали внаслідок війни. На відкритті хабу побували і мої колеги. Медведик мені сподобався. Тут є Майнкрафт, дівочка, тут є медведик, дуже класний. Виноградівська бібліотека для дітей вже давно стала улюбленим місцем малечі. Єдиного, чого тут не вистачало – простору з якісним ремонтом, сучасним обладнанням та новими технологіями. І от, нарешті, таке місце з'явилося. Ми працюємо з дітьми дуже-дуже давно. У нас є величезні успіхи, ми нагородку, маса нагород є. Але справа в тому, що інколи дуже нам потрібна матеріальна допомога, розумієте? І весь час воно якось лягає на плечі бібліотекарів. А зараз ми отримали завдяки цьому проєкту, ми отримали ось таке дуже гарне приміщення, де ми зможемо з дітьми проводити всілякі різноманітні ігри, забави, ляльковий театр. Ну, я думаю, що ми придумаємо ще щось. У приміщенні зробили ремонт, закупили меблі, обладнання та необхідні навчальні й розважальні матеріали. Та влаштували свято на честь відкриття. Матусі впевнені, тут їх дітям буде цікаво й корисно проводити час. Побачили вже оновлену цю бібліотеку. І дуже тут гарно, красиво. Будемо сюди заходити, по базі, як казали, проводити свій час з користю. Бібліотека чудова, персонал чудовий. Я завжди рада, коли є прекрасні умови для праці цього колективу. Дівчата надзвичайно стараються зацікавити дітей в бранні книжок, радять авторів, радять, які книжки, дозволяють брати на довший термін, якщо дитина не встигає дочитати. Дуже рада, що саме ця бібліотека отримала таку можливість. В такому прекрасному місці зробили їм такий гарний ремонт, такі красиві книжки надали в користування. І це надзвичайно приємно, що в нашому місті є такий великий розвиток. Локація створена завдяки роботі волонтерської організації, релокованої з Сєвєродонецька. У рамках діяльності хабу передбачили надання психологічних консультацій, організацію заходів для фізичного розвитку та інші активності для соціальної інтеграції дітей. Я написала проєкт з урахуванням побажань працівників бібліотеки. Бо ми проєкт закінчиться і ми поїхали робити далі іншу справу, а тут працювати людям, дітям. І тому завдяки зусиллям всіх за людей це було зроблено. До створення хабу «Кольоровий світ дитинства» долучилися також місцева влада та суміжні волонтерські рухи. До нас звернулися представники громадської організації, кризовий медіа-центр, Сіверський Донець, пані Валентина Агафонова, і вона запропонувала свою допомогу. Це через проєкт. Проєкт називається «Кольоровий світ дитинства» і створити хаб дитячої творчості. Що нам і вдалося? Завдяки їй, завдяки працівникам бібліотечної системи, працівникам дитячої бібліотеки, завдяки міській раді, при підтримці, ми зуміли зорганізувати і створити цей хаб дитячої творчості. Виникла така ідея, що створити такий дитячий простір, безпечний простір, осучаснений такий, щоб діти змогли, внутрішньо переміщені особи, змогли комунікувати з нашими місцевими, заводили нові друзів, проводили дозвілля з користю, брали участь у наших таких заходах. І тому, коли нас порекомендували як таку територіальну громаду, комунальний заклад, що саме тут можна провадити такий проєкт, створити дитячий хаб, то ми радо відгукнулися.
і вирішили на базі дитячої бібліотеки створити дитячий хаб «Кольоровий світ дитинства». Надалі в хабі планують розгорнути діяльність гуртків та використовувати простір для навчальних та розважальних дитячих заходів. На Закарпатті компенсували працевлаштування 393 переселенців. 135 роботодавців отримали компенсацію за працевлаштування 393 внутрішньопереміщених осіб з початку 2024 року. Більшість переселенців працевлаштовані у сфері переробної промисловості – 62%, а також у галузях торгівлі, гостинності та транспорту. У вересні на території Закарпаття буде проводитись осіння кампанія з вакцинації диких м'ясоїдних тварин. СКАЗ – одна з найнебезпечніших вірусних хвороб, спільних для тварин та людей. Но зоареал його у світі має глобальний характер. Вакцинація є найкращим методом контролю та ліквідації СКАЗу в усьому світі. Протягом багатьох років Всесвітня організація охорони здоров'я тварин заохочувала уряди та міжнародних донорів інвестувати кошти у програми боротьби зі СКАЗом, зокрема у вакцинацію тварин. Складна епізоотична ситуація щодо сказу в Україні вимагає радикальних заходів, серед яких одне з основних місць займає пероральна імунізація м'ясоїдних. Її ефективність доведена як в експериментальних, так і в польових умовах. 21 вересня увесь цивілізований світ відзначає День миру. Тож, з нагоди прийдешнього свята на протязі тижня у Мукачеві пройшов ряд святкових заходів. Один з них пройшов у Малому залі Мукачевського драматичного театру. Більше про свято розкаже Тетяна Бессонова. Крутилась пір'я на вітру, і я побачив ту віру, як у мене моя любов. Від бомби вирва заросте травою, збудується міцнішою зруйнована стіна. Та жоден з нас не буде вже собою, не відросте відірвана рука. Музична лірика, теплі промови та літературні читання. Саме така затишна атмосфера панувала на святі до Дня миру в Мукачівському драматичному театрі. Сьогоднішній захід «Сторітелінг миру в Україні бути» – це захід, приурочений до Міжнародного дня миру. Адже 21-го в суботу вся спільнота, вся міжнародна спільнота святкує цей день. І так як ми місто Мукачево, європейське місто, Україна долучається до всіх європейських святкувань, то ми вгадали, що нашим таким колективом мукачевським, спільноти, молодь, наші очільники нашого міста підключилися до такої події, ми сьогодні відзначили її таким неординарним таким сторітелінгом, тому що це зараз дуже популярно. На святі виступили творчі представники громади. Декламували вірші, читали новели, співали пісень. Я сьогодні презентувала свої два вірші. Це була «Хованка задля життя», і для кожного вона своя. Багато людей, які могли відкритися на цій сцені і могли заспівати, прочитати вірші. Я виконував пісні, приурочені до для героїв, а саме це символічна пісня «Соколята», яка є маловідомою на Заході, але її зачасту виконують в українській сучасній естрадній музиці з репертуара В'ячеслава Харламова. Ну і, звичайно, друга пісня була Андрія Скрябіна «Люди як кораблі». Вона мотивує людей завжди залишатися людьми при будь-яких обставинах. Що хочу сказати сам за захід? Їх потрібно робити частіше, адже саме такі майданчики і створені для того, щоб об'єднувати молодь, націю. День миру – ще один з незліченних приводів віддати належну шану нашим героям. Тож, особливу увагу на заході приділили військовим. На захід запросили прикордонників Мукачівського загону. Захід сподобався, захід приурочений до такої важливої події, як День миру, Міжнародний день миру. Отримали запрошення від організації Мукачівського театрального майданчика. Захід сподобався, тому що важливі тези піднімалися, було багато молоді, що дуже важливо, і це хороший, позитивний такий поштовх до того, що молодь розвивається і залучається до таких заходів. Всесвітній день миру святкують 21 вересня. Це свято об'єднує людей і нагадує про вагомі речі. Тож, важливість таких заходів важко переоцінити, впевнений очільник Мукачівського драматичного театру.
Мир для нас, для українців, як ніколи слово актуальне, як ніколи слово з багатьма значеннями. Ми, коли сьогодні говоримо мир, ми говоримо єднаємося. Ми, коли сьогодні говоримо слово мир, ми говоримо, що ми повинні працювати на здобуття і пришвидшення цього миру. З 2022 року жоден із днів в Україні не був днем миру. Але мир обов'язково повернеться на нашу батьківщину. Адже українське суспільство та українська армія працюють над цим кожен день. Закарпаткам Надії Дьолог та її тренерці вручили державні нагороди. Ордени княгині Ольги третього ступеня, парафехтувальниці, срібній призерці Паралімпіади 2024 Надії Дьолог та її особистій тренерці Оксані Рапинець сьогодні вручило керівництво держави. Пишаємося досягненнями всіх українських спортсменів і спортсменок. Цього року на 17-літніх паралімпійських іграх у Парижі вони вибороли 82 медалі. З нагоди відзначення Дня миру у Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 учні 8 класів підготували творчий захід під назвою «Голуби миру, прилітайте в Україну». Школярі вкотре нагадали всім присутнім про важливість миру у світі та рідній державі. Більше про творчість юних закарпатців у наступному сюжеті. З нагоди відзначення Дня миру у Свалявському ЗЗСО учні 8 класів підготували творчий захід під назвою «Голуби миру, прилітайте в Україну». Ми до цього свята готувалися ретельно, в першу чергу тому, що Україна вже 10-й рік перебуває у стані війни, у стані боротьби, яка насправді триває тисячоліття. І ми, українці, як ніхто, розуміємо цінність миру і не могли не звернути увагу, не могли оминути увагою святкування Міжнародного дня миру. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням. Це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі, триває боротьба на сході країни. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. Символізує наше бажання на мир, на найскорішу перемогу. І ми всі свято віримо в те, що Україна досягне миру, досягне перемоги. І підготовка до цього свята і наша єдність всього педагогічного колективу, учнів, дійсно, протягом тижня, коли ми готувалися до свята, дійсно підтвердила, що бажання всіх українців є щире, єдине і непереборне. У рамках заходу молодь виконувала музичні композиції та читала зворушливі вірші. Ми будемо співати, прославляти, молитися за Україну, щоб у нас був завжди мир. Це свобода, щоб ми були вільні, щоб ми були незалежні, щоб все було добре, щоб чисте мирне небо було над Україною. Школярі наголошують, ми повинні пам'ятати свою історію, берегти, шанувати і примножувати нашу культуру. Мир – це про мир на землі, коли всі злагоджені, всі збиваються докупи, всі дуже ладять один з одним і ніхто не свариться, та всі сподіваються на одне. Та як на даний момент всі сподіваються на мир та якнайшвидшу перемогу. Міжнародний день миру відзначають у різних куточках планети. Це свято покликане змусити кожного не тільки задуматися, але й зробити що-небудь дієве заради спокою на землі. Адже найбільше у світі щастя – це мир. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафер. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких. Вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!